Якщо всі українці, 95%, стали біднішими, от кого не запитають, ви стали біднішими чи багатшими? Переважна більшість, 95%, скажуть, що стали біднішими. При цьому за ці два роки, от за останній рік, да, Forbes, мені здається, останні дані, 100 найбагатших українців, їхні статки зросли на 42%. Маніпуляція. Статки 100 найбагатших українців справді виросли на 42% за останній рік. Утім, протягом останнього року реальні доходи українців збільшились на 9,5%. Тобто люди не стали біднішими. Мінімальна пенсія з урахуванням інфляції у 2021 році зросла на 1,7% порівняно з попереднім роком. Спочатку закрили 3 телеканали, які казали правду країні. Потім ввели санкції проти 2 народних депутатів – Медведчука і Козака з нашої фракції. А зараз взагалі народного депутата Медведчука, керівника політради нашої партії, направили під домашній арешт. Це типова політична репресія. Неправда. Закриті телеканали не казали країні правду, а транслювали російську пропаганду та критикували будь-які позитивні зміни в країні. А Медведчука та Козака звинувачують у державній зраді і замаху на розграбування національних ресурсів в українському Криму. Тож це не політичні репресії, а протидія російській пропаганді та захист нашої держави. Чому в державній зраді просять заставу? Це питання до того, як себе поводили прокурори у суді. Маніпуляція. Микола Величкович звинувачує прокурорів у тому, що за державну зраду вони просили заставу. Мовляв, це неприпустимо для такого злочину. Однак можливість внесення застави за звинуваченого у державній зраді передбачена Кримінальним процесуальним кодексом України. А прокурори визначили суму застави, яку Медведчук не міг би виплатити, бо його рахунки заморожені. Тож претензії депутата до прокурорів щонайменше недоречні. Яку користь принесли нам ці корпоративне управління, всі ці антикорупційні реформи, створення ось цих НАБУ, антикорупційного суду і так далі, йому подібне. Будь-яка реформа, чим вона закінчилася? Покажіть хоч один позитивний результат. Неправда. Краще корпоративне управління потрібне для того, щоб зменшити корупцію на держпідприємствах та стежити за тим, щоб їхні очільники діяли в інтересах держави. А завдяки діяльності НАБУ та САП лише у 2020 році до державного бюджету вдалося повернути 2 мільярди гривень. Крім того, НАБУ контролює, які угоди підписують державні та приватні підприємства, а також займається розірванням збиткових угод. Протягом останніх 5 років вдалося заощадити 8 мільярдів гривень. Та реформи – це не те, що закінчується за кілька років, адже для зміни всієї системи потрібен час. Найбідніші люди мають з 1 травня в умовах ковід заново заповнювати декларації, подавати декларації, декларації про доходи, декларації по видатку, бюрократію. І особливо цинічно це виглядає те, що вони мають особисто їхати і стояти в черзі під час пандемії. Неправда. Кабмін проводить верифікацію субсидій, перевіряючи, чи справді допомогу від держави отримують лише ті, хто її потребує. Для цього потрібно подати декларації про доходи та витрати і спеціальну заяву. Однак подати ці документи можна не лише особисто, а й онлайн або поштою. Цей процес триватиме з 1 травня до 30 вересня, тобто 5 місяців.